Там з краю, хай полковник озвучить, хто там головний. Та куди ти дой? Мені в раду. Куди ти дой? Вони сюди направляють. Мені туди в раду треба, назад. Четвертий під'їзд. Ну тут же був прохідний пункт. Я проходив тут раніше. Що сочиться? А? Четвертий під'їзд. А що, цей закритий перший? Для журналістів. Третій. Все сказали. Дебілка?